Є вже в нас реакція, власне, Михайла Подоляка, представника Офісу президента, на цей фактично такий вкид, на цю тезу, яка з'явилася у публікації The New York Times, Нью-Йоркської газети, стосовно того, що Україна може мати стосунок до підриву північних потоків 1 і 2. Подоляк написав дослівно таке: хоча я й люблю колекціонувати цікаві конспірологічні теорії про український уряд, однак мушу зазначити, Україна не має стосунку до казусу у Балтійському морі і не має інформації щодо проукраїнських груп із підриву. Що сталося з північною? Затонули, як кажуть у самій Російській Федерації. Ну, ось такий сарказм від Михайла Подоляка. Справді і Курськ колись затонув, а тепер і трубопроводи російські вибухнули і затонули. Ну, а справді, дійсно, те, що пишуть американські газети, це все дуже цікаво, але поки що наразі бездоказово. Тобто та версія, яку The New York Times поширила, вона не містить конкретних якихось механізмів, деталей щодо того, хто міг віддати наказ, хто міг організувати і втілити ці підриви. От лише такий от зв'язок, що, мовляв, якийсь човен орендували в якихось неназваних українців десь у Європі. І з якими поглядами ці українці? Може, це якісь абсолютно проросійські олігархи? Може, це яхта Медведчука була українського громадянина, з якої пірнали водолази в Балтійському морі, щоб підірвати північні потоки, щоб підірвати трубопровід. Тут така версія мені подобається. Зокрема, цілком могло би бути це втілено. В кума Путіна взяли яхту, і російські водолази з їхніх спецслужб підірвали ці газопроводи у Балтійському морі. І що ж, далі повернемося до ближчих до нас тем. Балтійське море, воно далеко. На Бахмут і лінія фронту значно ближче. І там продовжуються бої в районі Бахмута. Доволі жорстокі, кровопролитні бої. Оборона Бахмута триває. Ми бачимо, що росіяни і далі втрачають шалену кількість своїх військових, окупантів щодня. Це видно із зведення нашого Генштабу. Однак втрати є і в нас. І ми вже на початку нашого ефіру говорили про трагічну загибель Дмитра Коцебайла да Вінчі, про трагічну загибель комбата 80-ки Андрія Луканюка. Це все район Бахмута. І це наслідки тих обстрілів лінії фронту, зони бойових дій, які рясно зараз там відбуваються. Ворог задіює, попри те, що нам розповідають різноманітні байки про снарядний голод, але задіють і ракетне озброєння, і снаряди, і артилерію дуже активно.